Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що насправді в останній час термін, який українською звучить ЛСД, це не про наркотики, а російською лом, тобто лідер общественного мнения. Ну, це слово, звісно, стало дуже сильно дискредитованим, тому що. Ну, слухайте, я просто одне прізвище Арістович скажу, і давайте я не буду нічого пояснювати. Да? Але насправді є люди, які дійсно є такими лідерами дуже давно і дуже заслужено, тому що вони, по-перше, дійсно наукопці, по-друге, вони дійсно розумні люди, вони дійсно давно займаються, скажімо, не просто коментуванням, а прямою участю в формуванні громадсько-політичної ситуації в країні. Так от, сьогодні у нас така людина, ви прекрасно її знаєте, тому що це дуже відомий український політолог, викладач, публіцист, науковець, і це пан Євген Магда. Вітаю вас, пане Євген. Вітаю, слава Україні. Нічого собі, ви так сразу з козирі, да? Ну, як же. Пам'ятник собі. Я сьогодні в ролі пам'ятника Євгену Магді. От так. От мені просто, знаєте, зазвичай особливо так подобається, коли там береш там інтерв'ю якогось там корупціонера там, чи якогось чиновника, вони всі такі зразу «Слава Україні!» І ти думаєш, ага, ну і що ти вкрав, падла? Вибачте. У мене під гольфом немає вишиванки, звичайна майка, я не стану її показувати, доведеться повірити на слово. Я, ще насправді... Ще й наскізь нижня білизна, пане Івене, хто вас знає? Так, ну, вишита нижня білизна – це, знаєте, прерогатива довоєнних часів, мабуть. О, вишита, боже. Ладно, давайте не будемо про дурню, вибачте, будь ласка, бо ті дитяни. Власне, хочеться з вами пробігтися по широкому колу питань сьогодення. Цікава ваша точка зору. Це 250 метрів, як на шкільному стадіоні? Нічого собі у вас пам'ять, пане. Я навіть не знаю, скільки там метрів там по-різному. У мене, напевно, менше було. Судячи з того, вони всі стандартні. Да? Ну, може бути. По ГОСТу, як старі добрі времена. Ну, да? Так. Давайте. Це було, я просто вчився в школі в ті часи, коли в школах були стадіони, там, ну, багато чого. Тоді порядок був, а потім мечений гад старину розвалив. Да? Я таки чув це на лавочці під домом, там, де такі, знаєте, сидять рибу так. Ладно, давайте до сьогодення. Не хочеться розпочинати, звісно, з цієї мразоти кремлівської, але тут мене от з якої точки зору цікавить, тому що всі ж очікували, що зараз почнеться щось ще в Придністров'ї, зараз як Путін вийде, скаже, забираємо Придністров'я собі. В результаті, ну от він опять помахав ядерною дубінкою, сказав, що воно много всього хорошого, красного, надої ростуть, все, все, все. Коротше, чого він навіть про Придністров'я не згадав? Тобто, що це було взагалі? Для чого цей весь накрутка була з Придністров'ям. What is that? Я думаю, що інформаційна гра в Придністров'ї, вона створювалась не в Тирасполі. По-перше. Можливо, якась з башен Кремля. Можливо, хтось в Кишиневі. Тому що там скоро, ну, відносно скоро, цього року, президентські вибори, а партія має Санду, Дія і Солідарність, угу. ПАС, вона програла місцеві вибори в усіх великих містах. На жаль. І в минулому році на місцевих виборах. І цього року у них буде такий момент цікавий, коли буде поєднано референдум про вступ до ЄС, тобто чи погоджуються вони вступати до ЄС чи ні, і президентські вибори. Ну, суто політтехнологічно це момент, який пов'язаний з тим, що підняти явку, відповідно, що проголосувала молодь, тому що значна частина молдовської молоді перебуває за кордоном, вчиться, там, працює, там, це по-різному. Але у Санду є небезпечний супротивник, їх кілька насправді. Публічний, найбільш публічний, це Іван Чібан, примар або мер Кишинева. Він вже другий термін переобрався, причому в першому турі, ну, він раніше був в партії соціалістів, але зараз от він так відійшов, там якось така назва чи альтернатива, щось. Ну, коротше, воно проросійське чи ні? Наскільки я знаю, його, як це сказати, ідеологічно підгодовують з Кремля. Ну, думаю, але ж там... Ідеологічно чи фінансово? Ну, ми ж розуміємо, що якщо ідеологічно, то фінансово. Ну, ніхто ж не співає ці російські пісні просто так. Тобто людей, які на просторі Балто-Чорноморського регіону добровільно одягають ці косоворотки, лапті і все інше, їх не так багато.
по ідеологічних мірах. Да? І він один з них. Ну, він не робить це настільки однозначно, тобто він добре володіє румунською. Він, наприклад... Як Дадон, типу, да, оцей так, колишній. Пару років, ну, Чебана не називають кульок. А Додона називають кульок, розумієте? Чи пакет, пакет, здається. Ну, за те, що там такі були речі. Вони ж, в Молдові багато цікавих речей, тобто там така політика, ну, і вона так чи інакше крутиться навколо вкраденого кілька років тому мільярда євро з банків. А щоб, ну, щоб ви розуміли, мільярд євро для Молдови, ну це, якщо ми масштабуємо, приблизно 10 мільярдів для України. Ну, з огляду на розміри країни і на розміри економіки. Це велике будівництво в хороший квартал. Так. І велике будівництво, наші слухачі вже забули, що це таке, я думаю. Хоча після того, як 17 мільярдів гривень виділили нещодавно на автодор, я думаю, згадали, знову побачать. А з часом скажуть, ви проклятий зрадофіли. От дивіться, ви вийдете на дорогу. Дороги дійсно в поганому дуже часто стані, якщо їх не обслуговувати. Це просто на обслуговування доріг. Не на побудову нових, а на дотримання в нормальному стані тих, які вже є. Я читав коментар з цього приводу, до речі. І треба сказати, ні, ну я вірю, добре. Якщо, знаєте, мені здається, що потерпіти без рік без обслуговування доріг, скажімо, організовуючи суботник. Ну, я ж думаю, що якщо Володимир Зеленський вийде і в одному з телезвернень, там, трохи пізніше, ближче до Великодня, скаже, дорогі українці, давайте наступної найближчої суботи ми всі візьмемо там лопати, граблі, бутерброди і підемо облаштовувати дороги поряд з нами і таке інше, то люди прислухаються і вийдуть. Ну як же ж? Ну вони ж вийшли, проголосували за нього в травні 2019 року. Ну реально ж він виграв на виборах, які визнав весь світ. Так. І з яскравою, без перебільшення, ну тобто, я не виборець Зеленського, але я визнаю, що у нього була ефективна, яскрава інформаційна стратегія. Так. Правда, він зараз вкрився іміджевими зморшками певними, як особистісними, так і вчинковими. Але ж, ну, все одно, ну, Зеленський, ну, я думаю, що він, як би ми не міряли, він входить в трійку найпопулярніших політиків України. Безумовно, по всіх рейтингах. Ну, правда, вже не на першому місці. Ну, то вже інші. Так, ну, він поступається генералам, двом генералам. Не будемо називати їх прізвища, про всяк випадок. Типа їх ніхто не знає. Ні, ну... Це Кузьмук і Білоконь. Якого варіанта, пане Юре? Ви, як людина теж, вже як я, похилого віку, маєте пам'ятати цих діячів. І Кравченко, звісно, Кравченко. Да. Ну, Кравченко ж, ну, ми не можемо. Ну, зато Орли, розумієте, його досі парять. Орли, Кравченко, так, да, я розумію. Да, тоді Кравченко і Фере для балансу. Да, давайте так, окей. Так от, тому, ну, я за що? Розумієте? От ми зараз там переживаємо публічно, ну, ми трохи відійдемо від Молдови в бік, вона потерпить, почекає, у них ще все одно не сезон винограду, можна чекати. Все одно все в Одесі розливає, не? Ні, ви знаєте, от я відкрию секрет, я ще вчора зранку був в Румунії, в Бухаресті, там був захід цікавий достатньо. Ми говорили про російсько-українську війну, зокрема, ну, не зокрема, а масштабно, з Союзом українців в Румунії, і громадською організацією «Центр політичних наративів демократії». Так от, і зайшов в супермаркет, і там пуркарі, молдавське вино, пуркарь, воно достатньо, ну, тобто, займає таке провідне місце. Вино з Молдови, в Румунії, де теж є своє виноробство і все, ну, інше. Конечно, тобто, вони йдуть достатньо, ну так, системно. Ну, там, з 1827 року скоро вже. Фіг з ними. Так от, я просто повертаючись до Придністров'я, тобто, я так розумію, що це був якийсь, не те, що фальстарт, в общем, нічого там не планується. По-перше, географія. Придністров'я межує тільки з двома країнами. Румунія і Україна. Раз. На території Придністров'я немає належної кількості людей, які хочуть гинути за Путіна. Перекинути їх туди можна тільки увісні, легко. Ну, або як навесні 22-го року пробували росіяни. Ну, вони навесні 22-го року хотіли захопити Одесу і далі вже там пробиватися туди. Логіка була приблизно такою.
Зараз не забувайте, що у них немає крейсеру «Москва», раз. Немає щонайменше трьох великих десантних кораблів, два. І Туреччина при всіх її хитростях, вона нові великі десантні кораблі не пустить, тому що є конвенція Монтрьо, і Туреччина змушена її дотримуватись. Тому що якщо вона не дотримається раз, то завтра прийде частина 6-го американського флоту і спитає, чому ви не дотримуєтесь. Все ж, ну, все дуже просто. Тому це речі, які достатньо помітні, достатньо зрозумілі. І плюс в самому Придністрові, ви ж знаєте, що тамтешні керівники, вони практично всі з українськими паспортами. Ну, да. І мені дивно, чому у нас, ну, наприклад, Корбана могли позбавити українського громадянства, а цього Красносільського не можуть, який там, якого називають президентом Придністров'я. Ну, як-то от так от. От така от відповідь. Ні, ну, до прикладу там. Краще, нічого там не буде, да? І можна на цю тему покажу. Я не бачу якихось можливостей. Тобто, я б сказав так, що Росія зацікавлена в тому, щоб там влаштовувати всякі двіжі, але, бо там ще є Гагаузія, куди прийшла ставленка цього Ілана Шора, такого багатого пана, який має одночасно громадянство Молдови і Ізраїлю, і нещодавно в Москві побував там. Тусувався на такому рівні, здається, з Козаком зустрічався. Козак – це людина, яка майже 20 років тому придумала ідею, як поділити Молдову, зробити з неї федерацію, от Придністров'я, Молдови і Гагаузії, і щоб це все, ну, ніяк не можна було звести докупи. Ну, логічно. Воно, тоді, до речі, президент-комуніст Воронін від цього відмовився. Так, цікавий такий момент. Ну, Молдова цікава, ви знаєте, Молдова цікава республіка не тільки тим, що Володимир Зеленський там з десяток годин тому зустрівся з Майєю Санду, а там же ще була справа Чауса, і мені, мені розповідали, що в 21-му році, коли ми створювали асоційоване тріо в Батумі, Грузія, Молдова, Україна, для руху до Європейського Союзу, туди приїхала українська делегація, приїхала Майя Санду, зайшла і сказала все, що вона думає про справу Чауса і взагалі... І про те, як ми викрали його з території Молдови, да? Так. Давайте назвемо це, як воно є. Ну, менше з тим. Добре, це я так спитав, що, ще що важливе було в заявах цієї погані кремлівської? Чи там, в принципі, в тоді надої, удої, як завжди, там нічого нового? Ну, як бомба. Там? Ядерний попіл, наші цілі будуть досягнуті, ми будемо роздавати гроші від пуза віялом. Ну, це понятно, да. Я думаю, що... Медведєв не прокидався в більшу частину виступу Путіна. Ви не бачили один з воєнкорів тих ублюдочних Сладков, навіть він написав, вибачте за рекламу, але він написав таке, що під кінець першої години виступу Пуйла, значить, стали чутні звуки падаючих телефонів на підлогу, тобто почали засинати. А даремно, лідер багато важливого казав. Це смішний, звісно, пост. Я думаю, його сьогодні там нахлобучать за це. Вибачте, сорі, пане Вин. От, тому, ви знаєте, в чому особливість Путіна? Він перестає бути цікавим. Ну, у нього, от від нього не чекає щось такого. Ну, ну да. Тобто, коли він там погрожує ядерною війною, ну, якось без вогника. Ну, злили, я так думаю, документи Financial Times. Ви ж бачили ці публікації, який низький поріг у Росії для використання ядерної зброї. І знову в газеті, яка постійно публікує якісь китайські вброси. На жаль, ну, це вона, постійно відбувається. Ну, ви ж теж маєте пам'ятати, що навіть 20 років тому, коли була помаранчева революція, в переддень помаранчевої революції. 20 років прийшло. Так. Шесть. Влада і опозиція обмінювалися на сторінках Financial Times такими гнівними шпальтами. Так, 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 так. Тобто, типа, купив, прошу, там, типа, викупив, прошу, да? Ну, зараз все, ну, це теж, очевидно, якось працює. Ну, насправді, я далекий від того, щоб казати, що вся західна преса є продажною, але система розміщення матеріалів різноманітних існує, і, ну, і Reuters, наприклад, ж видала матеріал з посиланнями на три джерела в Росії про те, що Путін готовий до переговорів. Ну, як так? Ну, три джерела в Росії про це говорять, а інші джерела на Заході не говорять. Три тополя на плющихи просто. О, приблизно так, так. Коротше, нічого цікавого, можемо навіть не зупинятися по великому рахунку, нічого там, на що б варто було звернути. Я, до речі, хотів спитати вашу думку експертну. От я кожного разу, як тільки я бачу, що Росія починає много говорити про ядерну війну, значить, вони, що-то там у них не все хорошо. Тобто, ну, будемо сподіватися.
Ну, особливо, коли медведі вилазять, починають писати великі там телеги про те, що всіх ядерний пепел, точно щось не дуже хорошо у них. Це у них, ну, знаєте як, коли організм реагує на якийсь подразник, він там висипає якісь висипання червоні, да, там алергія чи щось. От у них відповідна така алергія на те, що відбувається навколо. Алергія на Україну, наприклад. Тому що одна з причин війни російсько-української, я не втомлююсь про це повторювати, це те, що успішна Україна є надзвичайно сильним викликом для Росії. Просто найпотужнішим, який тільки можна уявитися. Ну, треба визнати, що вони достатньо серйозно просунулися на шляху того, щоб нам не дати стати успішними. Ну, да ладно, з іншого боку. Ну, ніде правда діти, через російське вторгнення ми і до нього не були серед лідерів економічних Європи, а зараз ми об'єктивно найбідніша країна Європи. Ну, це реальність. А, це... Же, а Молдова? Я думаю, що Молдова в чому проблема? В обсягах завданих збитків, ну, да. І в тому, що ми зараз з вами продовжуємо говорити, а збитки продовжують зростати. Ну, це і зараз, ну, якщо Молдова може там якось аргументувати, вкладайте в нас гроші там, виноградники там, в аграрне виробництво там, ще щось. А ми як аргументуємо? І перед ким? Питання перед ким? Ми можемо аргументувати тільки перед державами. Приватний інвестор, ну, якщо уявіть собі такого інвестора з певними психічними відхиленнями. І він це каже, маска маєте на увазі? Ні, я думаю, що ні. І він каже, я хочу інвестувати в Україну. До Rheinmetall тоді ви маєте на увазі, який це каже? Ні, я думаю, що якраз президент Rheinmetall, він якраз дуже прагматичний. 100%. Тому що він розуміє, що в нашому регіоні на добрий десяток років буде ще попит на зброю, і він буде тільки зростати. Да. Так от, і... Тому це просто, ну, така ситуація, коли лише держава може вкладати. І мені, от, наприклад, дуже цікаво, бо ми там носимося з цими безпековими угодами, псевдобезпековими, я б сказав. Тому що вони дозволяють... Безпековими запевненнями. Давайте от називати. От мені так сподобалось, як британці називали, типу, assurances. От, ну, от вміють ребята правильні визначення. Assurances – це не гарантії, це запевнення. Ну, давайте речі своїми іменами називати. Ну, йо-моє. Ні, речі просто своїми іменами дуже просто. Ніхто не буде посилати своїх солдат воювати в Україну і гинути на території України. Ви бачили свіжу заяву прем'єр-міністра Франції пана Атталя, який заявив, що Франція навіть розглядає такий варіант. Франція має іноземний легіон. І якому купа українців. Так, в якому багато українців. І вона може оперувати ним. Ну, інші, ну, немає Збройних сил Європейського Союзу, як таких, вони ще не сформовані. А є шанс на це? Бо іноді думаєш... На формування? Так. Да. І де Україна буде одне з чільних місць займати? Для того, щоб займати одне з чільних місць, треба, щоб ми спочатку стали членом Європейського Союзу. Приймати Україну просто для того, щоб вона взяла участь в формуванні армії Європейського Союзу, я думаю, наші партнери не захочуть. Чому? І я вам скажу, що з огляду на відносини нас з нашими партнерами по Європейському Союзу, сусідушками нашими дорогими, незабвенними, да, то нам треба навчитися або як кенгуру стрибати, або вести якийсь діалог. Ви знаєте, я нагадаю нашим слухачам, що в жовтні минулого року, коли Роберт Фіцо якраз приходив до влади, я пропонував українській владі розпочати переговори зразу з усією Вишеградською четвіркою. Тобто, ну, зробити політичну декларацію, що ми цінуємо ваш досвід, нам потрібні ваші поради, нам потрібні ваші допомоги. От наша рука простягнута, давайте ми з вами будемо говорити. Але ж, ну, не так сталося, як гадалось. А вона зараз дієва, ця Вишеградська четвірка, розумієте? Ну, от прем'єри зустрічались буквально днями, тобто вони якось зустрічаються, там раз на рік хоча б. То Польща, Угорщина, Словаччина, Чехія. Так, але, ну, ніхто ж не захотів цього послухати. Ну, так. Потім отримали Туска, у нас же ж побутувала думка, що Туск прийде, порядок наведе. Побутувала. Ну, от привів, не вів. До речі, я бачу, що у нього навіть рейтинг став зростати. На тлі, чим більше він проблем створює в Україні, тим більше в нього зростає рейтинг в Польщі. Тара-та-там-там. А хочете, я вам розповім, як у нього впаде рейтинг?
Хотілося б, щоб у нього не тільки рейтинг пав, але то вже окрема історія. Прошу, це пане Гене. Якраз, ну, до певної міри пов'язані речі. Отак навіть. Наша бесіда стає таку дуже пікантною. Ну, вже ж, ви ж все одно і ввечері покажете, коли навіть не спокійні. На радіо зараз іде, потім що 22-й буде, а на телеки там ввечері. Я не думаю, що так багато неповнолітніх слухають. Ну, я не розповім нічого надзвичайно такого екстраординарного 21+, але все-таки. На мою думку, як зацікавленого спостерігача, який буває в Польщі, стежить, намагається говорити там з людьми, щось пояснювати, слухати. Ну, те, що ми мало знаємо один про одного, це факт. Вони про нас знають більше, це теж факт. Вони про нас більше, ніж ми про них. Так, поляки про нас знають більше. Є один ще факт, який у нас взагалі не зауважують. У них всі аналітичні інституції, які займаються, ну там їх кілька, вони фінансуються державою. Ого. Тобто держава фінансує, держава отримує відповідну інформацію, там вони там, ну, лягає в основу державної політики. У нас такого немає. І щоб ближчим часом було, я думаю, що ні. Ми зупинилися на дуже цікавій історії про те, про пана Туска і про те, що зараз на хвилі от этого. Как би це, ну не знаю, ми з паном Євгеном говорили перед ефіром, і я от, і пан Євген погодився в тому, що я, ви будете сміятися, але це так поляки починають з нами перемовини про вступ до ЄС, причому так зробити так, щоб по максимум поймати нас всюди, де тільки можна, використовуючи зараз нашу слабкість, я би назвав це так. І на тлі цього у товариша Туска, який прекрасно використовує своїх вчорашніх нібито опонентів, самих лютих типу конфедерації, навіть зростає рейтинг. Пан Євген обіцяв сказати, що буде, що, як зробити так, чи що буде, щоб воно в нього почало падати? Буде падати, тому що свою обіцянку лібералізувати законодавство про аборти він не зможе. Не зможе. Чому? Нема голосів. Що у навіть них... у громадянської платформі лівиці, там хто там у них третій? Третій шлях, де як його там, Польща 2050 і ПСЛ. Так. От ПСЛ – це селянська партія. Вона така консервативненька, ну, по консервативності нагадує конфедерацію і ПІС. А чого вони не з ПІСом? Ну, тому що їм вигідніше було, от, наприклад, міністр АПК Чеслав Секерський, це від ПСЛ. Ага, отак от. І він, ну, і відповідні заяви, відповідні позиції. А голосувати лібералізацію цю має Сейм. А там маршалком працює такий собі пан Головня. В окулярах от цей. Да, він колишній шоумен, який от, і на сьогоднішній момент, кажуть польські колеги, один з найбільш вірогідних кандидатів в президенти, тобто популярний. Від Польщі 2050. Він вже балотувався в 2020 році, коли був ковід, і зайняв третє місце. Ну, після і в принципі, він на цьому злетів і створив партію, тобто Шимон Головня. Він але у нього така особливість, завдячую своєму колезі Станіславу Жаліховському, який про це написав, що він двічі ледь не став католицьким монахом. Да. І я не можу собі уявити, як людина, яка двічі ледь не стала католицьким монахом, поставить на голосування питання про лібералізацію абортів. Я не можу. Ні, може наші глядачі можуть. Я, наприклад, польське суспільство взагалі, ну, достатньо консервативне. Хоча я два тижні тому був у Варшаві, ми говорили з колегою польським, і він каже, що в принципі, ну, стереотип про те, що в Польщі всі ходять в костьол, він дещо перебільшений. Але те, що це суспільство консервативне і достатньо ксенофобське, це правда. До речі, пане Вінник, хотів вас питати, я от вчора про це в своєму стрімі казав, я, чесно кажучи, чим далі, тим більше починаю вірити в наступний сценарій. Що Росія для того, щоб остаточно нав'язати хоча б на даному етапі дуже невигідні переговори для України і зламати всю західну систему і підмахнути Трампу, якого вони дуже чомусь... Хай вони вірять, що Трамп їх врятує. Це, до речі, для нас дуже добре, що Росія в це вірить. Окей, але вони цілком можуть зробити що? От коли кажуть європейські лідери, що, мовляв, у нас 2-3 роки до нападу. А чому б їм, наприклад, десь в вересні не зробити наступним чином? Взяти, наприклад, і масово обстріляти Польщу і покласти їм енергосистему, яка в них, до речі, набагато менш, скажімо так, потужна і стресостійка, ніж українська. От уявіть собі, що це відбувається. В Польщі блекаут, ніяких танкових колон не буде на Сувалському коридорі. Ні, просто авіаційний удар, який вони будуть там, наприклад, говорити, ну це ж там от шли, там якась там зірка смерті для України, от ми її, значить, ну придумують. І
Польща дуже сильно розділена так само політичними сварками. Що буде робити Європа, що будемо робити ми і так далі. Як вам такий сценарій? Особливо враховуючи те, що зараз коїться на кордоні з Україною. Я такі сценарії не виключаю, тому що чув від одного з колег, восени 22-го, якраз коли почались перші обстріли української енергосистеми. До речі, дивіться, сьогодні останній день зими. Так. В Києві світло не вимикали. Ну, взимку вже не вимикали. Ні, ну, просто... Ну, ще, може, ввечері щось там... Ні, ну, як факт. Тобто, можна сказати, що в цілому українська енергетична система цю зиму пройшла. Пройшла. Тобто це і посилення ППО, і робота енергетиків, і багато-багато в комплексі. Да. Так от, колега литовський, він військовий відставці, він сказав, що для НАТО стало взагалі відкриттям, що можна отак от стріляти по цивільних об'єктах. Ну, ладно. І... А в Югославії НАТО не стріляло по цивільних об'єктах? В Югославії вони стріляли там по мостах, там по електростанціях, які живили. Так, по електростанціях там, стріляли теж, так? Так, які живили, ну, не знаю, може військові об'єкти. У них своя. Я просто за що купив, за те продаю. Але стосовно коридору і стосовно енергетики. Зараз проходять ці навчання «Відповідальний захисник», здається, чи як там, де вони відпрацьовують, натівці відпрацьовують захист саме Сувалківського коридору. І я не виключаю, що як тільки навчання завершиться, Росія тут же це Росія зробить. Завдасть удару саме туди, доки не пройшло цього розбору польотів, висновків і всього іншого. От це вписується в логіку поведінки Путіна, якого намагаються оцінювати з раціональної точки зору, а оцінювати його з раціональної точки зору не можна. Ну і щоб закінчити тему Польщі, ніякого покращення на кордоні у нас не буде. Треба буде готуватися, що до 7 поляки... квітня не буде. До виборів ви маєте на увазі? До місцевих виборів. Значення їхніх місцевих виборів вище, те, що вище, ніж у нас 100%. Ну, у нас же звертається все самоврядування. Дивіться, от просто якщо до Рафала Меклера прийдуть і постукають в двері поліцейські, так, то його популярність виросте, а популярність політичних сил в прикордонні з Україною там здебільшого конфедерації ПІС. Хоча, наприклад, Павел Коваль, голова нинішньої комісії з міжнародних справ Сейму, він представник коаліції в цій парламентській ітерації, бо він був в ПІС, ну, у нього така бурхлива політична кар'єра, він обрався в прикордонному з Україною регіоні і виграв у представників ПІС. Тобто тут, ну, все це якраз відкриті партійні списки, залежить дуже багато від людини, не тільки від бренду, який вона несе, а від того, як вона вміє комунікувати з людьми, виконувати свої передвиборчі обіцянки і втілювати їх в життя. В общем, а далі, по великому рахунку, ви погоджуєтесь з моєю оцінкою, що те, що ми зараз бачимо, це, по-перше, треба розуміти, що хто б не був при владі Польщі, вони робили б одне і те саме. І що поляки... Ну, я не знаю, що робив би ПІС, ну, чесно кажучи. А що, не те саме б робили? Ви знаєте, Богдана, тут трошки така цікава ситуація. Я якраз йшов на ефір, в мене було трохи часу. Я подумав, що може навіть про це написати якусь наукову чи псевдонаукову статтю про досвід рефлексивного управління. Угу. Пояснюю чому. Дивіться, протести Меклера почались за тиждень до завершення повноважень уряду Моровецького. Так. Коли, ну, воно ж вже було оголошено, коли так, він має подати формальну відставку. І, відповідно, набрали ходу, доки там був цей тимчасовий уряд, він сформував там, він два тижні поімітував бурхливу діяльність, тобто люди отримали там рядок в резюме там і так далі. І потім сформували уряд Туска, який теж не поспішав щось робити. Угу. Я вам скажу, що ембарго на ввезення українського зерна, запроваджене урядом Моровецького, його уряд Туска при всій негативній позиції стосовно ініціатив ПІС абсолютно чітко, спокійно продовжує. Далі. Зерно. Оце дуже цікавий момент. Тобто ми на це реагуємо там емоційно. Зерно викидають на землю, як так можна. Але це практика протестів європейських фермерів. І той, хто це придумував,
він дуже добре це усвідомлював. Тобто він прорахував українську реакцію і наклав це на дії, на стандартні дії. Пам'ятаєте, був такий фермер французький Бове, який своїм трактором ледь не весь Париж хотів знести з... Ну, теж, ну, протести, і вони зараз, я так, наскільки я розумію, фермерство по всій Європі. В Європі це спосіб життя, спосіб отримування грошей, субсидій. Так. Я тут зараз не сперечаюся з аграрною політикою Європейського Союзу, ми до неї ще не доросли, ну, на сьогоднішній момент. І, до речі, от ви кажете, це показують, ну, як будуть з нами говорити під час вступу в Європейський Союз. А ви що думаєте, що вони нас самі зараз говорять, що ми аграрний гігант? І тому я давно підтверджую і повторюю, що я вважатиму, що ми наблизились до вступу до ЄС, коли у нас з'явиться раціональний євроскепсис. Коли будуть говорити, що якщо ми розріжемо десяток цукрових заводів, то це буде погано. Якщо ми пустимо під ніж, ну, умовно, виробництво бавовни вже звільнене, вже звільненій Херсонщині, це буде погано. Вирощування бавовни. Коли ми, чи рису, коли ми скажемо, ну, не знаю, відмовимось продавати кавуни з Херсонщини, Миколаївщини, Одещини, то це буде, ну, розумієте, це все, то нам зараз говорять, що ми вам дали, ми вас позбавили квот, а ви нас просто завалили всім. Ну, бо дійсно велике товарне виробництво. Цікаво дуже спостерігати, як тези, які просували про ПІС, про холдинги, які не повертають гроші. Тепер Туск говорить. Да, тепер, ні, не тільки Туск говорять, їх в коментарях в Україні просувають. А в Польщі, в прикордонній смузі, розповідають не про те, які смузі пити, а про те, що приїжджають там українці, молоді чоловіки, і замість того, щоб іти воювати, вони заробляють на поляках. Я вам скажу, оскільки я дивлюсь за Польщею вже не перший рік, і пам'ятаю ще, як з початком безвізу туди люди поїхали більш активно працювати, я скажу, що за ці кілька років я не знаю жодного випадку, жодного, коли звільнили поляка для того, щоб взяти на його місце українця. Тобто наші трудові мігранти, ну от в цей період після проголошення безвізу і, скажімо, перед широкомасштабним вторгненням, вони приїжджали на місця тільки тих польських громадян, які поїхали далі в Норвегію, Ірландію, Британію, куди завгодно. Ну, тому що і в польському суспільстві немає таких високих застережень до українців. Ну, і до українців, і до білорусів. Ну, просто сприймають на приблизно однаковому рівні. Ну, це, звісно, тупість вищої міри, це по-перше. А по-друге, я розумію, що у них вибори 7 квітня. Я все розумію. Я розумію, що це... Деяко така... до 21-го, другий тур виборів там бургомістрів. Ну, окей, я прекрасно розумію, що це, ну, якби для поляків ок, типу, тут ми, типу, Україну підтримуємо, а це у нас просто бізнес. І тому ми так діємо. Просто ці люди розуміють взагалі, що от... Те, що зараз відбувається, це вбиває, ну, це величезний клин, вбиває будь-які от ті розмови, які йшли про те, що Україна і Польща можуть бути союзом, певним союзом. І заради чого, я не можу зрозуміти. А я вам про це розповім. В квітні, в брешу, в вересні 22-го року в місті Яремче проходила така щорічна польсько-українська зустріч, на ній збираються експерти з обох країн, так в такій довільній розмові говорять там про економічні, політичні, військові, різноманітні виклики. Я тоді, виступаючи перед колегами, говорив, наші відносини зараз на вершині. На вершині не можна нічого будувати. Ну, маленька площа. Ну, да. Треба опускати на якесь плато, щоб і певно, тобто плавно спускати. Але ж у нас не опустилося на плато, у нас воно, ну, в рівчак який, знаєте, туди, куди там помиї всякі виливають. От ви воно... бачили польські вже там флешмоби, вилили українську олію, тобто, ребята, ви оборзіли. Ну, тобто, я ще раз закликаю українців не купувати польські товари не тому, що вони там погані, а тому, що, ну, дивіться, ну, треба себе поважати. Тобто, якщо люди вважають, що це ок, ну окей, тільки ви не проживете без польського сиру?
без польської молочки. Я думаю, що прекрасно проживемо. Я краще на Новгород-Сіверський витрачу комбінат чи будь-який інший український, ніж на польський. Я прям подивлюсь за цим дуже уважно. Я, в принципі, вже за цим дивлюсь. Є момент в цьому сенсі. Ну, торговельні війни, вони все одно закінчуються торговельним перемир'ям. Ну, на здоров'я, тут не питання. Треба це розуміти. Мене в цьому сенсі більше цікавить, а як ми за весь цей час, наскільки ефективно розвиваємо нашу переробну промисловість? Оце прекрасне питання. Просто щоб не вивозити виключно зерно, так, а робити борошно, комбікорми і багато чого іншого. Правда? Ну, це питання, ну, яке, це не воєнні рейки. Ні. І нічого іншого, правда? І оліеекстракційні заводи і все інше. Це все треба будувати і будувати тут. Для мене от одне з відчуттів ще, коли геть була молода людина, я вже був старший, 90-х років. Я ще школярем був. Ну, бачите, я вже був студентом, потім викладачем. То мені було цікаво спостерігати за тим, що наші товари там, вони намагалися мімікрувати під якісь там Італію, не Італію. Да, поляки ніколи не соромились вішати польський бренд, польську назву на свої речі. Ну, це теж елемент національного характеру. Я, не хочуть наші слухачі купувати польські товари. Добре, нема питань. Я не стану агітувати їх за це. Угу. Просто ми маємо формувати власну позицію. Наскільки я бачу, ми упустили дуже багато. От у нас таке враження, що пік відносин був в січні 22-го року, коли зустрічалися делегації на чолі з Зеленським і Дудою в селі Вісла на території Польщі. Там активно пили горілку польську, а може українську, не знаю. І от, типу, був пік порозуміння. А потім, я вам теж наведу приклад, що Польща дуже активно намагалася. І це, я не виправдовую, намагаюся просто розповісти, як воно є. Намагалася отримати преференції для себе у питаннях відновлення української економіки. Ну, тепер цього не буде вже. В 23-му році пройшла низка конференцій різноманітних. Закликали кого завгодно, щоб вони приїхали. Не було. Відповіді адекватної не було. Ну, тепер маємо те, що маємо. Це комплекс. Для мене це те, що відбувається, це сигнал про одну просту річ. Ми маємо вивчати наших сусідів максимально багато. З ними може бути торговельна війна, з ними може бути стратегічне партнерство, з ними може бути все, що завгодно. Але треба передбачати, бо у нас таке враження, коли ми почали з Придністров'я. От з Придністров'я підуть танкові колони і візьмуть Київ. Ні, насправді з Придністров'я, його одна з головних небезпек, з того, що з Придністров'я можуть заходити там різні диверсанти, всяке різне, а ще звідти, наскільки я розумію, мовлять різні анонімні телеграм-канали. Да. Вони там. Ви знаєте, я ж не філолог, але я сужу по мові, яку вони використовують, бо вони використовують дуже примітивну російську мову. Я не високо оцінюю їх взагалі інтелектуальний рівень, але там от така от мова, яка геть примітивізована. Ну, добре, і щоб встигнути, я ж обіцяв людям Майдан 3. Так дивіться, який Майдан 3? Тобто, давайте, чи буде Зеленський легітимний після 20 травня, бо ж це тебе новий кіт. І що це взагалі за те, що видало Комітет з питань розвідки з приводу, як взагалі прийшло в голову це слово Майдан 3 називає? Що це таке взагалі, пане? Я не дотичний, але насправді це дійсно свідчить про те, що люди, які це видали, у них вистачило розуму заховатися за вивіскою Комітету з питань розвідки, тобто, це так би мовити, всі підписали і ніхто одночасно. Mm-hmm. Але говорити про Майдан 3, Саме слово вже огидне. Тобто, Майдан 1, Майдан 2 – це були успішні революції офіційні українського народу. Причому тут ви говорите В Україні три революції на Майдані. 90-й, 2004-й і Революція Гідності. Наша перевага колективна, спільна, що всі ці революції так чи інакше досягали своїх успіхів. Так. А люди, які це готували, цей папір, вони цього не усвідомлюють, вони так не вважають. Те, що росіяни хочуть нас розхитувати, факт, це абсолютно вірно. І Зеленський
він після 20 травня він залишиться легітимним. Звісно. Хоча, якби перше, було звернення до Конституційного суду, я думаю, Конституційний суд би оперативно відповів, там немає у президента проблем таких, перше. А чого вони злякалися, цього не зробили? Вже не знаю. Друге, розпустити нині існуючу парламентську більшість, яка... Не можна. Чому? Ну, а чого її розпускати? Рада у нас має теж працювати. А я, почекайте, я ж не договорив. Розпустити і скликати нову, назвати коаліцію перемоги, яку проголошували ще в лютому 22-го року. Чому розпустити? Пояснюю. Тому що в ній 15 людей вже втекли, ну, да, з фракції «Слуга народу», і 15 людей ще збираються, мінімум. Просто розпустити для того, щоб об'єднати всіх. І тоді хоча б почати дискусію про формування уряду національної довіри. Я поясню, для чого це потрібно. Дуже проста аналогія. Коли дитина сидить в пісочниці, в українських реаліях, і намагається якомога більше піску до себе притягнути, то шанси забрати котячі чи собачі какашки, вони зростають з кожним рухом. Зумієте? Відчувається, що ви багатодітний батько, пане Євгене, да? Хороші образи. І насправді, це очевидно, розумієте? Я усвідомлюю, що Банкова не хоче відмовлятися від офісно-президентської республіки. Конечно. Я більше скажу, я публічно не раз і не два говорив. Я противник того, щоб в уряді національної єдності працевлаштовувати представників опозиції. Так. Я розумію, що вони викликають ідіосинкразію, і це буде створювати суттєві проблеми для управління держави. Але якщо ми в такий спосіб говоримо, що у нас на 30 чи скільки там мільйонну країну немає 20 міністрів, ми тоді самі себе, як унтерофіцерська вдовиця, ми самі себе шмагаємо. Плюс, я не знаю, там ці всі версії про те, що Єрмак стане прем'єром, да, Зеленський стане прем'єром. По-перше, ми нічого не знаємо, бо у нас такі рішення ухвалюються вузьке коло в 5-6 менеджерів, вони розуміють, що будь-який витік інформації зразу покаже, куди і як вона витекла, і це буде зрозуміло. Але, я не розумію, для чого потрібен весь цей політичний цирк, коли ми говоримо, що наша мета – перемога, і ми маємо її добиватися. Коротше, давайте тоді так підсумуємо для людей. Тобто всі розмови про те, що Зеленський нелегітимний, це, по-перше, звідки вони взагалі пішли, от мені цікаво, хто перший почав цю тему піднімати і для чого? Проблема в тому, що влада сама це награла. Вони самі це потягнули минулого року, коли приїжджав Лінсей Грем, сенатор-трампіст, і сказав, що ви маєте проводити вибори. І на Банковій подивилися, сказали, о, ми маємо проводити вибори, у нас є рейтинговий кандидат, найрейтинговіший в світі. І хто ж це? Лідер демократичного світу, давайте ми його потягнемо за собою. А потім подивилися, я думаю, почали міряти, і що не все так добре. Тобто, що, знаєте, люди виборів не хочуть. Знаєте, як в анекдоті про те, що в одному селищі кількість статевих партнерів, так би мовити, арифметично обраховували, а в іншому вірили на слово. Так от і тут приблизно така сама ситуація. І, відповідно, це призвело до того, що почалось розчарування. А я вам скажу, що росіяни, вони дуже добре це тримають руку на пульсі, на жаль. Mm-hmm. Вони дуже непогано, вони одночасно і погано, і непогано вивчили українське суспільство. Да, да. Я скажу таку, на жаль, гірку і цинічну річ, що різке збільшення інтенсивності розстрілів наших полонених – це очевидний елемент дестабілізації суспільства. Розхитування. Будуть говорити, вони це навмисне роблять. Це очевидно. Подивіться, після Авдіївки це просто пішло практично кожен день повідомлення. Да. Це елемент дестабілізації тиску на мізки. І проти цього, я не бачу, як розстрілювати їх у відповідь. Це один з варіантів.
Щоб ті боялись, щоб знали, ти виконаєш зараз наказ, а завтра ти підеш туди. Чи у всякому разі акції відплати, про які має розповідати марафон «Єдині новини». Ага, і покаже, як ми розстріляємо росіян, але цього не можна робити. Ні, ні, акції відплати, там, знищення в бою, там, вистежили і таке інше. Ну, вони, придумати можна, так. Там же є люди з сценарним мисленням, що вони не можуть це придумати? Можуть, було б бажання. Коротше, робимо висновок. От ця вся історія про нелегітимність – це бред, але не менший бред – історія про Майдан 3 і те, що видала влада в цій заяві, якщо коротко. Так. Ну, це важливо, друзі, тому що я розумію, що, опять же, сьогодні час прибіжать полоумні ідіоти під це відео і почнуть писати, що Євген Магда Зілібобік, я продався теж з Зеленим, тому що... Чому? Тому що. Ну, тому що ми не будемо качати цю тему. Бо, вибачте, ми трошечки, напевно, думаємо головою про наслідки розхитування не Зеленського як політика, а інституту президентства. Це функція. Зеленський зараз нам важливий лише як функція. Абсолютно. От ті, хто хоче написати якусь фігню в коментарях, ви просто про це подумайте, будь ласка. Дуже уважно подумайте, а потім згадайте, чому 100 років тому Україна втратила незалежність. І подумайте, що для вас важливіше. Не перебування Зеленського на посаді чи не існування України. На превеликий жаль, це тепер поєднані речі. Дуже шкода. Чи я не правий? Вони поєднані з 2019 року. Коли... На превеликий жаль. Я думаю, що багато з тих, хто зараз про це говорить, вони в 2019 році голосували не за Порошенка. Отож. Євген Магда, відомий український політолог, викладач, публіцист, науковець. Дякую вам дуже за відомий розмову. Відомий ЛСД. ЛСД. Так і підпишу. Інформаційний ЛСД. Не я це сказав, до зустрічі.